показував, він мені відео, що знімав гаїшник. No. У мене супа під глазом такий бланш. No. І знімаю отак пів ліца, короче. No. Пів ліца взагалі нема. No. Ці всі права мені видали. No. Не буде вже жорстко. Як це так не буде? Буде? Подожди. Як не буде? Ну, так не буде. Ну, як не буде? А як рішення суддя винесе? Ну, все вже винес. Як це тіпа? Як що ти за тіпа? Здрасте, можна ми теж будемо присутні? Ми журналісти. Ми клопотання подавали. Для того, щоб вам бути присутні, треба до суду. Ми клопотання писали, канцелярію подавали. Ну як це? За канцелярію ми занесли клопотання. Главну канцелярію. Нема зараз в мене клопотання, я ж кажу. Надійде клопотання, я його розгляну. Кажу, клопотання є? Ну. Вони кажуть, так. Чого вони передають? Я мені обов'язаний передавати. Кажу, де справа йде. Вибачте, в канцелярії є клопотання, кажу, що секретар зайшов забрав. Перейти до розгляду цю дозвільну клопотання, які надійшли. Надійшло клопотання від Анатолія Мельниченка Миколи Миколаєвича.